знаходимося на одній, скажімо так, з найбільш пошкоджених вулиць, будинок домоволодіння Смілян. Сьогодні у нас працюють комунальні служби, ми оббили плівками всі вікна, які зруйновані, які пошкоджені. Працюємо на дахах, також комунальні служби і люди самі, зокрема, родичі людей, самі люди закривають плівкою домоволодіння. Завтра ми приступаємо, завезли сьогодні шифер уже, розвозимо шифер по домоволодінням, кому скільки треба, комісії вже обстежили значну кількість домоволодінь, багато, звичайно, пошкоджених вікон. Є домовленість з благодійним фондом «Джем», дякуємо їм. З завтрашнього дня ми подаємо заявку, звичайно, це буде довготривалий процес, я думаю, протягом місяця до заміни вікон. А сьогодні працюємо по дахам. Завезли вже шифер на територію одного з підприємств, розвозимо по домоволодінням. Хто може самі перекривати, люди подають, пишуть заяви, подають заявки, ми завозимо будівельні матеріали, це шифер і лісоматеріали. З завтрашнього дня будуть сформовані 3 бригади. Дякую колегам своїм, зокрема виконуючому обов'язки міського голови міста Корсуня Віталію Мацюку, районній раді, районній військовій адміністрації Олександру Василенку, Валерію Бандурку за те, що вони оперативно сформували бригади. І завтра ми приступимо безпосередньо до виконання робіт по перекриттю дахів. Погода нам, судячи по синоптикам, те, що прогнозують, дозволяє буде перекрити. Надалі обстежуємо будинки, тому що люди в шоковому стані зранку, скажімо так, не виявили всі пошкодження, не виявили всі порушення їхніх домоволодінь, тому далі приймаємо заяви, дуже багато заяв. Сьогодні вже більше 70 домоволодінь пошкоджено. Надалі будемо працювати і тримати в курсі. Прошу всіх смілян і не тільки смілян, хто мають будівельні бригади або хто може ремонтувати, зокрема, покрівлі, долучитися. Завтра приходьте в оперативний штаб. Всім роботи, я думаю, знайдеться. Дуже багато пошкоджених дахів. Хто може допомогти, будь ласка, допоможіть нашим смілянам. Матеріали в нас відповідні є, тому всіх закликаю долучитися, хто може, допоможіть цим людям. Я думаю, що протягом тижня-двох ми обов'язково відновимо дахи, будемо тримати в курсі подій, які відбуваються в нашому місті. Я думаю, що разом ми все подолаємо, так як подолали приліт в мікрорайоні Гречківка, так і тут у нас все буде гаразд.